Друзі, всіх вітаю. 10 квітня 2024 року. Знаходимося зараз в Миколаївській області, Новобужський район. Сонечко встає, піднімається. 7 ранку. Тут ми зараз знаходимося на полі, де робили демонстраційний посів сівалкою Агеда 9000 від компанії ВК Технополь. І ми зараз оглянемо, в якому стані знаходиться пшениця. Тут було у нас 3 сівалки, тому нам спробуємо порівняти по всім 3 посівним комплексам, як виглядає зараз пшеничка. Так, це наше поле. Тут посів 1,6 мільйона, наскільки я пам'ятаю. При посіві було 50 кг сульфату амонію. Сіяли, намагалися сіяти на мінімальну глибину. Попередник тут льонолійний. Посів відбувався в жовтні, але за рахунок того, що опади пішли тільки на початку листопада, в зиму заходили доволі слабо розвинені 1-2 листочка посіви. Так, у нас тут 30-те міжряддя, це сіяла наша сівалка Агеда. Вона залишає трошечки отаку як борозду, тобто йде в такому трошечки заглибленні сам рядочок. Тут ось видно, якщо видно на камеру, якщо передає. І, в принципі, осипання його не відбулося, він не глибокий, десь сантиметра 2. Тріщить коренево, гарно, але сухо, практично вже сухий ґрунт. Опадів немає і не передбачається. Так, ну, ми бачимо те, що пшениця розкущилася, має достатньо велике кущення, але продуктивних, на жаль, тут буде небагато. Тому що це поле не зможе прокормити скільки пагання. Так, ну і так виглядає 30-те міжряддя. Зараз ми переміщуємось. У нас тут буде порівняння з монодисковим сашником на 25-те міжряддя і з дводисковим сашником з міжряддям 16-32. Так. І тепер у нас отак виглядає 25-те міжряддя монодисковим сашником. Так виглядає. Тут щось сашник якийсь не сіяв. Так, ну виберемо більш-менш таке гарне місце, щоб потім не сказали, що з поганою викопав. Так. Ну і бачимо тут також ситуація. Бачимо, що глибина була мінімальна. Все зерно знаходиться, навіть умовно кажучи, це зерно зійшло з поверхні. Верніше, це насіння, пшениця, зійшла з поверхні. Тут така ж сама ситуація. Все бачимо. Зернинку бившу. І для порівняння, отак це виглядає. Наша сівалка посіяла трошечки глибше, ніж тут. Тут глибина була взагалі біля самої поверхні. Гарно це чи погано, не мені вирішувати. Йдемо далі. Спостерігаємо зараз. Це ще 25-те міжряддя. Трошечки воно вужче. Але тут немає такого поглиблення, бо монодиск, в принципі, не залишає після себе ямки. Так, ну бачимо прохід оприскувача. Оприскувач тут проходив, вже вносив гербіцид.
пожиранню було 50 кг сульфатамонія і навесні був каз, але в якій точно нормі, я вам не скажу. Так, ну так і не таке діло. Щось тут забився десь один сашник. Не сіяв. Так, і зараз ми вже побачимо міжрядя, ось 16.32. Ось отак це виглядає. Подвоєний рядок, 2 через 1. Тобто базове міжрядя насівалки 16, але за рахунок того, що немає одного сашника, вийшло 16.32. Рослини. Тут теж бачимо, що глибина була геть мінімальна. Ну, в умовах півдня це дає можливість все ж таки. Можливість отримати швидко сходи і дає можливість розкущитися пшениці в зимовий період. Тому що якщо б тут була глибина 4-5 см, взагалі б пшениці тут би не було. Тому що в цьому році в умовах півдня за рахунок пізніх опадів, за рахунок пізніх сходів і великої глибини відбулося випирання посівів. І навіть в цьому районі багато людей пересіяло. Тут от край теж обсівав посівний комплекс з двійним подвійним сашником дводисковим. 16.32. Йдемо на машину і розбираємо пшеничку. Зрозуміло, що це не дуже адекватне порівняння, тому що нам треба було викопувати рослини з усією кореневою системою, відмивати. Бачимо, де знаходиться наше зерно. Відбувалась мінімальна глибина посіву, але на анкері вона була, ну, на пів сантиметра, на сантиметр більшою. Тут у нас це подвійний сашник дводисковий 16.32. І тут у нас монодискова сівалка з міжряддям 25, в якому стані рослин. Ну, сьогодні мені найбільше подобається монодискова сівалка і анкерна. Вони і по листочкам трошки довші, і коренева система краще розвинена. Ну і в середньому стебло більше, товще і кущення трошечки вище. Зрозуміло, що ми його більшість тут втратимо, поле це не витягне, але маємо такий результат. Самий головний результат для нас – це бункер, тому чекаємо збирання, підведемо підсумки і висвітлимо це все на нашому YouTube-каналі. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть, коментуйте, який сашник, на вашу думку, найкращий. І для яких умов він найкращий. Все, всім дякую.